Вчора ввечері ми прилетіли у Берген, купили спирт, переночували у гостелі. І сьогодні о 11 годині прибули поїздом на станцію Фінсо. Звідси і починатиметься наш 8-денний хайк до одного із найкрасивіших місць у Норвегії – язика троля – Трольтунга. До нього, як правило, йдуть найкоротшою дорогою за один день. А наш принцип трішки інший. Чим довше, тим цікавіше. Ми на Фінсі зараз. І сьогодні ми йдемо цією дорожкою біля Ледовика. І десь в цьому районі нас половий півак. В кишені рюкзака у мене літр червоного спирту. Цього разу ми готуватимемо їжу на спирту. Фінсе! Ми стартували по плану. Погодка сьогодні супер, день падає дощ. Ми зараз виходимо, зайдемо в цю сторону. Позаду мене станція Фінса. Справа від мене вхід в тунель, який було побудовано в 93-му році. А ми зараз йдемо паралельно старій залізниці. Перший прохід по снігу. Тут провалювалися. Перша переправа і міст. У нас зараз буде другий міст.
Мужики йдуть прямо, ми піднялися по льодовику. А вон там посередині видно залізницю стару. Йдемо 2,5 години, вийшли на перший перевал, майже 8 кілометрів. Ой, яке красиве озеро в льоді. А зліва від мене шикарний льодовик. Виглядає на те, що нас мають повезти ось на той перевал. Тут такий цікавий перехідний район. Там був перевал і попереду перевал. А між ними ми скачемо вниз вверх. Ще одна обігнала група з великими рюкзаками. Що вони там несуть? Як каже Олеся, може тут так модно зараз? Якщо озеро, що зліва закінчиться, ми будемо шукати місце для намету. Але це озеро не закінчується. Завершилось озеро, а попереду ще одне. Десь в цьому лабіринті будемо шукати місце для намету. На сьогодні вистачить, як казала моя вчителька з математики, фати. Вон звідти наша дорога. Ми зараз тим хребтиком буде наша точка. Ось тут.
День другий. Продовжуємо наш похід до Трольтунга. Ранок виявився досить теплим, хоча ночували ми поблизу великого льодовика. Вітер учух, і природа навколо завмерла в абсолютній тиші. Я готую сніданок на спиртовій горілці Трангія, яка важить лише 110 грамів. Це новий для мене досвід, тому вирішив перевірити, наскільки вистачить літрової пляшки спирту. Горілку наповнюю на 2/3 об'єму. Цього повинно вистачити, щоб закип'ятити 2 казанки води. Наливаю воду в казанок, запалюю спирт. Полум'я майже невидиме, тому підношу руку, щоб відчути тепло. Спирт горить повільніше за газ, тому вода закипає утричі довше. Але ми нікуди не спішимо, у нас відпустка. Тим часом скручую туристичні матраси, складаю речі і знімаю намет. Поки я готую сніданок, наш намет просихає на ранковому вітрі. Ось він, легкий двомісний одношаровий намет, що важить лише 700 грамів і встановлюється на трекінгових палицях. Його головний матеріал – DCF – Dynamo Composite Fabric – легка і тонка плівка, яка відома своєю водостійкістю та винятковою міцністю. Попри те, що DCF досить дорога, не ідеально підходить для тривалих походів, де важлива кожна зайва вага у рюкзаку. Цей матеріал не вбирає вологу, тому навіть під час дощу намет залишається легким і зручним для транспортування. Для встановлення потрібно мінімум 4 довгі кілки, хоча я беру ще 4 коротші для надійності. Одношарові намети часто накопичують конденсат на внутрішніх стінках, але цієї ночі не було вологості, і нам вдалося уникнути цієї проблеми. Вівсянка із фруктами приготована, і настав час для сніданку. Для себе ставлю невеликий експеримент. Хочу зрозуміти, наскільки днів вистачить нам літри спирту. Тут, а було десь отак. Тобто це на один день мені треба стільки спирту. Після сніданку ми вирушаємо далі. Повертаємось назад на туристичну стежку. Ночували ми біля мосту, звідки відкривається неймовірний вид на найвищу вершину національного парку Хардангівіта. Через кілька днів нам належить пройти біля її підніжжя. Тиша, природа і цілий день попереду, наповнений пригодами. Це Норвегія, сувора і прекрасна, яка надихає і змушує знову і знову захоплюватись її величчю. Умовне плато закінчилось, і ми починаємо спуск. По дорозі зустрічаємо перших туристів. Тут цілий каскад велосипедів. Я бачу мінімум 6. І спереду ще є.
На горизонті знову з'являється найвища вершина масиву Гортайген. Її легко пізнати здалеку завдяки своїй характерній формі. Поки не дує вітер, розповім про наші плани. Сьогодні наша задача пройти мінімум 16 кілометрів і потім починати шукати місце для намету. Як буде можливість пройти 3-4 кілометри більше, тоді наступний день ми будемо йти менше, у нас буде типу вихідний день. Серед рослин помічаємо нечуй вітер альпійський, який у Норвегії називають фєльсвеве, та, що літає у горах. Спуск стає крутішим, і перед нами відкривається величне озеро Рембельсдальсватнет. В Норвегії деколи буває класна погода. Мені довелося змінити форму одягу. І тепер треба доганяти Лесю. Спускаємось до озера. Тут, ближче до води, з'являється перша мушкара. Ми доходимо до розвилки і повертаємо ліворуч у напрямку Гюте Рембельсдальсетер, де плануємо зробити обідній привал. Підходимо до Гютте. Тут у нас запланований годинний обідній привал. Гюта відчинена. Тут можна придбати деякі продукти, перелік яких є на офіційному сайті. Розраховується тут через офлайн-додаток на телефоні. Цього разу ми нічого не купуємо. Ми несемо продукти на всі дні походу. Поки ми перекушуємо, скажу кілька слів про навігацію. Я використовую годинник Garmin Fenix 7, де зберігаються карти і треки походу. Проте маю паперові карти. Як бекап, ми маємо паперові карти. Тепер видно, що ми десь маємо перетнути ту річку десь там
Мостик має бути. А тоді он туди на горку. Перерва завершена. Продовжуємо рух далі. Йдемо по схилу вздовж озера до мосту. Спочатку зустрічаємо не міст, а просту кладку, яка не зафіксована. Якщо прийшов би сильніший дощ, воду могли б підняти і кладку знесло б потоком. У такому разі довелося б шукати обхідний шлях вище по стрімкому потоку. Невдовзі підходимо до великого мосту. Це сучасна конструкція, збудована зовсім недавно. Але за мостом помилково повернув протилежний бік. І ми трохи поблукали, перш ніж знову знайшли квартиру, яка була на гору. Повернувшись на маршрут, ми починаємо підйом серпантинами. Ліворуч відкривається краєвид на найбільший льодовик у цьому районі. Його масштаб і блискуча білизна льоду вражають, але підйом забирає багато сил. Складна діляночка. Йдемо 2 години, а Юту все бачив. Ось там. Перед черговою розвилкою робимо ще одну перерву біля озера. Тут вирішуємо охолодити швейцарський шоколад, який нам недавно привезла Ніна з Швейцарії. Тільки що ми заморозили в холодній воді шоколад, який розтопився. І зараз я його їм. Швейцарський. Ніна привезла. Після шоколадної перерви ми швиденько підходимо до розвилки. Далі нам потрібно йти у напрямку Лісет. Тепер ми плавно піднімаємось вгору, залишаючи позаду льодовик. Виходимо на наш останній перевал. Далі наступні пару кілометрів стежка йде лише вниз. Попереду нижче бачимо долину Сімадаль із фьорду. Під час нашого руху нас зустрічає куріпка, яка намагається відвести нас подалі від своїх пташенят. Вона неспокійно бігає поруч, поки ми не відійшли приблизно на 50 метрів. Тоді, переконавшись у безпеці, вона повертається до своїх малих.
Зліва відкривається краєвид на долину Скютідальс, а ми йдемо по хребтику, і справа від нас крутий обрив. На 17 кілометрів. Далі нам треба підніматися туди на той крутяк. Але я так думаю, що ми це зробимо завтра. І я починаю шукати місце для палатки. На острів можна було поставити. Ми переходимо через річку, яка витікає з озера, і піднімаємось трохи вище. Тут знаходимо рівну ділянку, ідеальне місце для встановлення намету. Після вечері ми відпочиваємо в наметі, милуючись спокійним заходом сонця. Хмари в небі ніби зупинились. Жодного натяку на вітер. Лише повна тиша та неймовірна краса природи. Але над ранок вітер піднявся, різко змінивши атмосферу. Він дув прямо у бік намету, сильно колихав його та створював постійний шум, від якого важко було заснути. День третій. Якщо минулий день був сонячним, то сьогоднішній вітряним. Але мені пора вилазити із намету і готувати сніданок. Тут неподалік я знаходжу невелике заглиблення, де я розміщаю свою кухню. Принаймні тут вітер не так сильно дує. Спиртова горілка проявляє себе чудово на вітрі. Як тільки спирт починає горіти, то далі цій горілці вітер не страшний. Меню на сніданок у нас однакове в останні 15 років. Це вівсянка із сухофруктами. Сьогодні нам потрібно піднятись на ось цей крутяк. Але спочатку ми маємо вийти на маркування і дійти до розвилки. Цього року літо у Норвегії почалось пізніше. Чорниця ще зелена, а морошка лише цвіте. Ми знаходимо поодинокі ягоди, але їх небагато. Серпантинами плавно піднімаємось вгору. Вчора я трішки розповідав про наш намет, а сьогодні скажу пару слів про рюкзак. Він теж марки Дорстен. Об'єм його 55 літрів. Він не промокає на дощі, має каркас і дуже комфортно сидить на спині. Вага цього наплічника всього 845 грамів. Я зараз там несу намет, кухню,
50% їжі на 6 днів та інші персональні речі. Позаду мене на горизонті видно перевал, де ми спускались вчора зранку. Зараз ми вже піднялись на чергове плато, і далі до перевалу буде більш-менш полога частина. Перше розгалуження на вершину. Ми туди не йдемо, а лише милуємось здалека нею. Далі перевал і поступовий спуск вниз. Далі наш план – пройти до водоспадів. Тут ми повертаємо праворуч по маленькій стежині. Здалеку бачу нашу гюту, де у нас заброньоване розміщення. Підходимо до готелю, паркінгу і зустрічаємо сотні туристів. Тут багато оглядових майданчиків, звідки видно грандіозні водоспади. Ми пробуємо обійти все навколо і побачити кілька водоспадів із різних ракурсів.
Йдемо далі у Гюту. Сама Гюта розташована у затишному місті, де не чути галасу туристів. Тут у нас запланована вечеря та сніданок. Я такого ще не бачив чуда, але будемо дивити Не зараз. зламайте її. Так. Тепер треба його вилити, що? Другим боком. А, Отак. Все. ну от сюди було. А, ну обидвом бокам. І це у нас вечеря. Класно. Смачного. Після вечері дивимось нагородження Тур де Франс, де наш Вінегорд був другим. Потрапили на завершення Тур де Франс, де Вінегорд зайняв друге місце. За вікном моросить дощ. Ми із усіх гостей першими прийшли на сніданок, який виглядає ось так. Спокійно, без спішки, ми відновлюємо калорії, втрачені за попередні дні походу. А норвезькі вафлі на десерт – то святе. Бути в Норвегії і не їсти норвезькі вафлі – це означає, що не бути в Норвегії. Дощ крапотить, але треба йти. Перший дощик, але він має пройти, ми сподіваємося. Ми зараз йдемо ось у цю сторону. Попереду у нас близько 20 кілометрів і купа болота та води після сильного нічного дощу. Це Норвегія. І дощ тут – це є характерна її ознака. Йдемо ще трішки по асфальту. Все, ми вийшли на маркіровку. Все мокре. Пам'ятаю, як 16 років тому ми були у поході у національному парку Ютунгаймен. І кожен день лив проливний дощ. Тоді ми навіть підкорили дві найвищих норвезьких вершини. Але після того походу бажання ходити по норвезьким горах не було. 10 років Норвегія була у режимі паузи. І лише під час корони, коли всі країни були закриті влітку, то Норвегія для нас була відкрита. І ми пройшли чудовий трек у суперсонячну погоду у національному парку Рондане. І побачили норвезькі гори вже з іншого сонячного боку. На горку йти жарко. Знову ми змінили одяг. Дощ практично завершився. Ми вже не звертаємо уваги на болота і калюжі, бо ноги вже і так мокрі. На фоні цих сірих краєвидів скажу кілька слів про ще один важливий елемент спорядження. Щоб заінтригувати трішки, то скажу, що ми відверто його ігнорували і вважали, що ця штука у поході без потреби. Але одного разу ми вирішили перетнути острів Корсіка по відомому маршруту GR20, який славиться своїми крутяками і великими перепадами висот. Тоді ми були у чудовій формі, але після цього походу ми вирішили, що треба придбати ще один елемент спорядження. Це трекінгові палки. Спочатку це був алюміній, потім карбон тієї ж фірми Black Diamond. І зараз ми йдемо із карбоновими палицями, які вже служать нам 8 років. Це палиці для трейлу із регульованою висотою. Паралельно я використовую одну із них як селфі-штангу,
для моєї акшн-відеокамери. Ці палиці вже відпрацювали своє, і наступний похід ми підемо вже із новими. Бренд теж змінився. Це будуть палиці фірми Darson, які на днях прибули до нас із Канади. Це найлегші трекінгові палиці на даний момент. Вага однієї лише 145 грамів. Це на третину менше, ніж мій існуючий Black Diamond. Подивимось, як нові палиці зарекомендують себе у походах. Тим часом ми наближаємось до річки, і далі у нас буде два варіанти. Або на 2 кілометри довше по долині, або коротше через гірку. Зустрічні туристи нам сказали, що через гору мокро. Тому за мостом підемо довшою стежкою по долині. Вирішили, що йдемо низом. Що там болото, що тут болото. Там все в хмарах і так нічого не побачив. Біля річки все було у воді. Вирішуємо повернутись і йти через гірку. Знов все переграли. Йдемо по болотам, йдемо через гору. Все одно ноги мокрі. Перейдемо на Зарізьку. Маркіровка вон там. Вже бачу маркіровку. Зараз виходимо на маркіровку. Пройдено 10 кілометрів. Це півдороги. Робимо привал. Підіймаємось вгору і навіть бачимо якісь краєвиди. Тут явно краща стежка, ніж була у долині. Дорога через верх, як правило, сухіша. Як ми вийшли низом, там, напевно, болота було по вуха. А тут Бродвей. Погода ніби як по замовленню. Ми піднялись на вершинку, точніше на перевальчик, і хмари відійшли. Підходимо до межі найбільшого у Норвегії національного парку – Хардангівідда. Хмари розійшлись, і всі красоти перед нами. Після дощу в Норвегії мати сухі ноги – це, напевно, неможливо. Я вже, наприклад, ігнорую
всі калюжі. Іду прямо. Бачу найвищу вершину Хардангевіда національного парку Хартайн. Ось він там видніється на горизонті. Останній крутий спуск на сьогодні. Далі ми перетнемо річку по мосту і піднімемось на невелику сідловину. До Гюти вже близько. Я починаю дивитись за місцями під намет. Але кругом болота, кущі або кам'яні плити, на які ми наш намет не поставимо. Цікаво, а як із біваком після Гюти? Якщо буде проблематично знайти нормальне місце, то краще за невелику оплату зупинитись із наметом біля Гюти. І заодно повечеряти тут, і поснідати. Так і робимо. Мені подобається їжа і сервіс у норвезьких гютах. Ну, гепло. Чекаємо на вечерю. Поки що у нас мост. Екологічний візит. Легко. Because he making film about our trip all the time. Після вечері, випереджаючи комарів, яких тут навалом біля річки, швиденько вміщаємось у наметі. Ніч у липні – це сутінки, але коли втомлений, то спиш мертво. Ранок 5-го дня. Ми прокидаємось ще до сніданку. Я відразу починаю збирати краплі води із стінок намету. Ми ночували біля річки в долині, де зазвичай вища вологість і менший рух повітря. Тому у нашому одношаровому наметі утворився конденсат. Снідаємо у гюті і готуємось до виходу. Сьогодні наш маршрут лежить на південь, у напрямку Гюте Хатласкарт. Наступна велика мета – дістатись Гюте Літлос, де в нас уже заброньоване розміщення. Відстань до Літлос становить 35 кілометрів, тож ми розділимо її на 2 дні. Сьогодні плануємо пройти більшу частину шляху і ночувати неподалік найвищої вершини національного парку Хардангевіда – гори Гортайген. Одразу за Гютою починається місцевий автобан – доріжка із кам'яних плит. Після болотяних ділянок такий шлях здається просто ідеальним. Ми збільшуємо темп і швидко долаємо кілька кілометрів цим природним шосе. Ми вже метрів 500 йдемо по норвезькому автобану. Бетонна плита під ногами, жодного болота. Це вперше за 5 днів. А то вічно по болоту, чувак, але і той автобан продовжується.
Погода чудова, світить сонце, а вітер майже не відчувається. За мостиком ми піднімаємось на плато, обганяючи туристів. На вершині відкривається вид на нашу сьогоднішню мету – гору Гортайген, що височіє серед рівнин Гардангівіда. Її висота – 1690 метрів, і вона є однією з найпомітніших вершин цього регіону. Гора має унікальну форму, схожу на масивний прямокутний моноліт або башту. Вона різко виділяється на тлі переважно рівнинного ландшафту Хардангівіда, через що її часто називають королем Хардангівіда. За цими хатками до Гюти простягається заболочена долина. Так що ми знову влізли у болото і йдемо з мокрими ногами. Ми знову спустились до річки. І скоро буде Гюта. Але перед тими брилами нас кинули в болото. І в мене вже мокрі ноги. Наближаємось до необслуговуваної Гюти Хатласкарт, розташованої на перехресті туристичних маршрутів. Переходимо міст і продовжуємо шлях у напрямку гори Гортайген. Звідси до Гюти Літлос можна пройти коротшим шляхом, але ми обрали довший, проте мальовничий маршрут через гору. Назва гори Гортайген походить із давньонорвезької мови. Гор означає високий, величний або видимий здалеку. Тайген походить від слова тайгер, що означає ділянка землі. Тобто назва може перекладатися як висока ділянка або високий орієнтир. Через 12 кілометрів біля річки робимо привал. Попереду бачимо туристів, які затримались на березі. Це означає одне – мосту немає і доведеться переходити річку в брід. Для таких випадків у мене є крокси, а у Лесі – сандалії. Переправа навіть трошки освіжає. Йдеш швидше. До вершинки ще кілометр, напевно, 3. Дістаємо з чергової розвилки. Наш шлях веде ліворуч. Позаду мене на горизонті видно білу пляму велику. Це льодовик. Ми там були 4 дня тому. І з перевалу біля льодовика бачили оцю вершинку.
Коротше, має піднятися по снігу. Перед самою вершиною трапляються непогані місця для ночівлі. Проте я вирішую йти далі, щоб стати із наметом ближче до південного схилу гори. Ми будемо на льодовику вон там тому. Під самою вершиною частина туристів відпочивала із купою рюкзаків. Тим часом їхні колеги вже вертались по жолобу після підкорення вершини. Ми пройшли 20 кілометрів. Починається пошуки місця для намета. Тут досить високо і дме легкий вітерець. Я ставлю намет під невеликим обривом, розвертаючи його так, щоб вітер не дув у бік намету. Готуємо вечерю та ховаємось у наметі. Ця ніч виявляється ще світлішою за попередню. Місяць сходить над горизонтом, освітлюючи все навколо. Ранок наступного дня виявився холодним. Довелося вдягнути на себе всі теплі речі і готувати сніданок. Сьогодні зранку холодно. Але сніданок зараз буде готовий. Снідаємо, зігріваємось теплим чаєм і швиденько починаємо спуск подалі від вітрогону. Я мав оптимістичний план – піднятись без рюкзака на Гортайген. Але дубак і вітерець перебив мені всі плани. Бажання підніматись нагору не було жодного. Дистанція сьогодні невелика, і я сподіваюся, що ми швиденько пройдемо ці 13 кілометрів переважно на спуск. На горі було холодно. Зараз трішки спустились вниз, в захищену долину. Вже нормально.
Хардангівідда – масив відносно плоский, і короля масиву здалеку видно із всіх сторін. Сьогодні у нас короткий день. Ми будемо йти трішки більше, ніж 10 кілометрів. І в нас ночівля у Гюті, яка була зарезервована давно і оплачена. Виглядає на те, що наші міні-підйоми завершились, і у нас почався плавний спуск вниз. На половині маршруту біля озерця робимо привал. Пару кілометрів тому назад я сказав, що підйомів більше не буде. Я помилився. Тут такі локальні підйоми туди-сюди. Ще маємо взяти перевал той. Нарешті підходимо до місця, звідки видно велике озеро, біля якого і розташована наша гютта.
Гюта Ліклус розташована майже в самому центрі національного парку. Вона вміщує близько 100 гостей і має понад 100-літню історію. Ми зупиняємось у заздалегідь заброньованому 4-місному номері з включеними вечерею та сніданком. Завдяки нашому активному членству в Шведській туристичній асоціації перебування обходиться нам трохи дешевше. Ночівля у Гюті має свої переваги. Приходиш на готовий сніданок, швиденько намазуєш собі канапки, береш запакований рюкзак і виходиш на маршрут. Прощаємося з нашою Гютою. І я вже бачу розвилку направо. Цей притулок був дійсно чудовий. На вечерю нам подали свіжу виловлену рибу з прилеглого озера. По 2 штуки на кожного. Не дивно, що тут ми зустріли рибалок, пенсіонерів під 80 років, які вже кілька днів ловлять рибу і тримають її у холодильнику. Ми запитали, а як ви заберете цю рибу додому? Гюта ж далеко від доріг. Вони посміхнулись і відповіли, що прилетіли сюди гелікоптером. А назад гелікоптер забере їх разом із рибою. Просто і геніально. Пройшли розвилку. Йдемо направо. Піднімаємося нагору. В останній Гюті з нами в кімнаті ночувала норвежська пара, яка з легким рюкзаком пробігає по 20 кілометрів на день і зупиняється в таких же притулках. Вони бігтимуть 4 дні і фінішують там само, що і ми, у містечку Одда. Сьогодні вони вирушать пізніше і не здоганятимуть нас. Підходимо до першого броду. Ми навіть не намагалися шукати обхідний шлях. Відразу зняли взуття і перейшли по воді. Пара туристів за нами намагалася знайти брід, але зрештою зробила так само, як і ми. Місця, через які ми йдемо, надзвичайно мальовничі. Тут багато струмків і озер. Йшли до перешийка і зупинились біля меморіальної таблички. На цьому місці понад 50 років тому розбився літак із мисливцями. Загинуло 5 людей, а вижив лише 1. Причиною катастрофи, ймовірно, стала погана видимість того дня.
Продовжуємо маршрут вздовж Великого озера. Невдовзі підходимо до рибальської хатини, але вона зачинена. Неподалік розвилка маршрутів. Там вирішили зробити привал. Після відпочинку на нас чекав ще один брід. Тут вода трохи нижче колін, течія слабка, тож перехід не викликав труднощів. Піднялися на перевальчик. Позаду видно гору Гортайген, яка для нас уже стала майже рідною. Після наступного перевалу ми більше її не побачимо. Позаду нас йдуть двоє туристів, повторюючи наш маршрут майже тим самим темпом. Вітер починає наганяти хмари. Схоже, погода змінюється. Перевал подолано. Прощавай, Гортайген. Починаємо спуск вниз. Тут маркування повертає ліворуч, і незабаром ми дійдемо до наступної гютти. Біля гюти ми зробили перекус. У той же час прибігли наші знайомі норвежці, які вирішили заночувати там. А ми пробуємо пройти ще кілька кілометрів до місця ночівлі. Вітер посилюється, починає накрапати дощ. Хочеться якомога ближче підійти до нашої мети – язика троля. Стежка тут малопомітна, доводиться постійно орієнтуватися за маркуванням. Лазання між каменями забирає багато сил. Нарешті вирішуємо зупинитись на ночівлю в місті, захищеному від вітру. Швидко ставимо намет і готуємо вечерю.
Дощ почався відразу після вечері. Ми вчасно все зробили і тепер лежимо сухі в наметі, слухаючи мелодійне дріботіння дощових капель. Це ми пробуємо вийти на маркіровку. Маркіровка має бути нижче високовольтки. Моросить дощик. Ми спускаємось по мокрому схилу вниз до маркування. Вийшли на маркіровку. Далі по маркуванню було йти простіше. Єдине, що шукаємо вузькі місця і періодично перестрибуємо через потоки води. Останній погляд назад. Там, нижче під вежею, ми ночували. Маркування йде то із однієї сторони високовольтки, то із іншої. Крапотить дрібний дощ. Потім дощ стає сильнішим. На перевалі вже відкривається краєвид на каньйон фьорду. Попереду спуск до озера. Камені мокрі і слизькі, і на крутому схилі ми втрачаємо маркування. Доводиться злазити навмання, орієнтуючись на озеро неподалік від язика троля. Знайомі норвежці наздоганяють нас, і ми ще раз зустрінемось вже на самому язику. Раптово з'являється багато людей. І ось наш красень язик, що завис над блакитно-зеленими водами фьорду. У гарну погоду тут вишиковуються кілометрові черги заради одного фото. Але сьогодні у дощ сміливців небагато. Вмикаю камеру і виходжу на самий край. Краєвиди просто неймовірні. Холодно, дощ посилюється. Треба швидко тікати звідси. Туристів сюди ходить дуже багато, тому у багатьох місцях поставлені дошки для комфорту. Звідси
До першого автобуса близько 12 кілометрів. Холодний дощ, йдемо по стежці. Одні туристи вже повертаються назад, а інші йдуть назустріч. Виглядає на те, що ми мали найсильніший дощ. До паркінгу 5 кілометрів. До верхнього, до нижнього 8. Приблизно на половині дороги розташована гюта, де можна зігрітись і перекусити. Дощ завершився. Останній спуск вниз. За озером вже шосе і зупинка мікроавтобуса. Далі без проблем автобусами добираємось до Одда, а далі у Берген, звідки у нас прямий рейс додому. Берген – красиве місто. Найкращий краєвид на нього відкривається з гори Флоєн, на яку ми піднялись фунікулером. Наш троловий похід у найбільшому національному парку Норвегії завершено.